В ефірі телеканалу М-Студіо програма «Громадський контроль». Напередодні 1 вересня і батьків, і педагогів, і школярів, власне, цікавить, як же ж буде проходити карантинне навчання у новому 2020-2021 навчальному році. Тож саме про це нам сьогодні розкаже директорка Департаменту освіти і науки Закарпатської обласної державної адміністрації Собкова Ганна. Мої вітання! Доброго дня! Найперше, я би хотіла озвучити наступні слова. Дорогі колеги, дорогі діти, школярі, студенти, ми розпочинаємо 1 вересня у цьому навчальному році нетрадиційно. Я переконана, що відсутність у закладах освіти дітей – це є та обставина, яка зобов'язує нас зустріти їх 1 вересня, тішитися ними, бо за ці півроку стільки повідомлень у соцмережах про нашу з вами діяльність. Не тільки діти сумують за школою, за закладами дошкільної освіти, сумують і батьки. Тож давайте всі разом 1 вересня забезпечимо ото єдність того трикутника, на вершинах яких стоїть дитина, вчитель, сім'я. Ну, почнемо з того, як же ж буде проходити карантинне навчання з 1 вересня. Такого 1 вересня іще не було не тільки на Закарпатті, а й на території усієї держави, та й, в принципі, у цілому світі. Ми стали свідками, я би назвала це трагедією, світової трагедії, коли коронавірус, як пандемія, розповсюджується незалежно від нас, незалежно від нормативних документів. Ця хвороба не вибирає ні територію, ні людей. Вона якось, вона сталася, вона констатує нам цей факт, і, на жаль, у такому жахливому світі ми мусимо навчитися жити. Для мене болючим є цьогорічний 1 вересень, хоча б тому, що 1 вересень і перший дзвінок, він лунає для дітей. А дитина для мене не гасло. Дитина для мене це моє життя. Я маю на увазі життя, яке я присвятила його у професії. Цьогоріч я вірю в те, що перший дзвоник пролунає в усіх закладах загальної середньої освіти. Чому? Тому що ще 20 серпня цього року ми провели розширене засідання колегії Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації за участю всіх керівників органів управління освітою. І тішуся з того, що усі адміністративні одиниці готові до 1 вересня. Що кожен один заклад, за словами керівників органів управління освіти, готовий зустріти кожну одну дитину в умовах пандемії. Тобто, у засобах масової інформації дуже багато запитань від батьків, громадськості, від педагогічних працівників. Запитують, як? Не дивлячись на те, що державними органами нашої влади окремі території Закарпатської області віднесені до помаранчевого рівня, це, зокрема, місто Ужгород, Чоп, Міжгірський, Перечинський, Тячівський і Ужгородський райони. Я не буду зараз зупинятися, які вимоги відповідно до тих усіх нормативних документів, які нами надіслано до кожної адміністративної одиниці. Кожен рівень безпеки вимагає тих чи інших умов і правил.
величезне спасибі усім засновникам закладів загальної і середньої освіти, які зробили все можливе і неможливе, на мій погляд, щоб кожен один заклад освіти був забезпечений усім необхідним. Мова йде про дезінфікуючі розчини, мова йде про маски для працівників, мова йде також про виділення тих усіх засобів, які мають бути в кожному закладі освіти. Тобто, я акцентую увагу, що дуже часто батьки запитують, а як бути, хто купить маски дітям? Я озвучую, маски для дітей мають закупити батьки. Причому діти, вони будуть користуватися масками тільки на момент тоді, коли вони заходять до закладу освіти, а також для пересування по коридорам. У класах під час уроків діти працюватимуть без масок. Тому держава покладається на те, щоб масками для дітей забезпечили батьки. Причому я хочу звернути увагу усіх тих, хто нас чує. Не потрібно збирати ніяких коштів для організованого придбання масок. Бо кожна одна мама, кожна одна сім'я сама приймає рішення, в який спосіб захистити свою дитину, тобто яку маску їй придбати. Чи це буде багаторазова, яку дозволено прати і використовувати належним чином, чи це будуть одноразові маски, це вирішує кожна одна сім'я. Маски для вчителів, в тому числі і тих, котрі працюватимуть у помаранчевому рівні, Міністерство охорони здоров'я, головний санітарний лікар, пропонує придбати маскові щитки для педагогічних працівників. Тобто, закупівлю усіх необхідних засобів індивідуального захисту здійснює засновник. І тішуся з того, що в нашій області усі засновники поставилися до цього завдання дуже серйозно і на сьогоднішній день усі заклади освіти готові до 1 вересня. Звичайно, яким буде вересень, яким буде новий навчальний рік, залежить від кожного з нас особисто. Тобто, як ми дотримуємось тих заходів, які передбачають постанови головного санітарного лікаря. Основне, на мій погляд, це дезінфекція, це соціальна дистанція, це маски у приміщеннях, де відбувається скупчення. Правила для учнів. Що потрібно знати школярам про карантинне навчання? Для учнів основне, що їм потрібно знати, це те, що учні перебувають у закладі освіти тільки ті, у яких температурний режим 36,2. Щоденно педагогічні працівники мусять шляхом опитування перевіряти стан здоров'я дітей. Тобто, якщо взагалі я звертаюся до батьків, якщо дитина почуває себе погано, тобто вона є хворобливою, ви відчуваєте якісь симптоми, бажано відразу звернутися до сімейного лікаря. Не відправляйте, будь ласка, своїх дітей до закладів освіти, якщо ви відчуваєте, що в дитини є певні симптоми захворювання. Діти приходять у заклад освіти, де їм мають створити безпечні умови перебування. Діти рухаються по коридорам шкільним у масці, у класі перебувають без масок, обмежено їх пересування по кабінетам на час пандемії. Якщо в закладі здійснюється харчування, то воно має бути таким, де не буде скупчення. Якщо діти не харчуються, то батьки
також мусять подумати, якщо вони виділяють дітям якісь можливості для харчування, то це має бути одноразового використання. Діти, ми надіємося, що вони будуть працювати у звичному режимі. А які ж вимоги до викладацького складу? Чи є вже якісь роз'яснення, накази, директиви? До всіх закладів освіти, своїм рішенням колегії, ми довели усю наявну нормативну базу, як діяти в умовах зазначеного карантину. Тому я лише прошу, ми, дорогі колеги-освітяни, мусимо вчитатися в ці документи, ми мусимо їх виконати, адже мова йде про життя і здоров'я дітей. Мова йде про життя і здоров'я працівників закладів освіти. Тому із уст кожного керівника закладу освіти, на якого покладається, це його прямий обов'язок, адже введений в дії закон про освіту дав кожному керівнику закладу освіти фінансову, кадрову та освітню самостійність. Тобто в такий спосіб найбільша, звичайно, відповідальність покладена на керівників закладів освіти. У нормативних документах, які надіслало нам Міністерство освіти, Міністерство охорони здоров'я, головний санітарний лікар, розроблено алгоритм дій усіх педагогічних працівників. Я не буду на цьому зупинятися, я лише акцентую, що найважливішим у цих документах є алгоритм дій керівника закладу освіти. Він мусить діяти злагоджено, чітко, він мусить провести певні інструктажі педагогічним працівникам, усім іншим працівникам, тим, які працюють на харчоблоці, в медичному пункті. Тобто усі, хто причетний до роботи в закладі освіти, мусять знати правила, алгоритм поведінки власної, особистої. У тому числі усі педагогічні працівники, а мова йде про, в першу чергу, про класних керівників, які мусять провести відповідну роз'яснювальну роботу і для діток. Тривалість уроків – 45 хвилин. Але разом з тим, якщо таке рішення, вимушене рішення, окремі заклади приймають, вони мають його прийняти рішенням педагогічної ради. Це рішення має бути обмотивованим. Таке рішення можуть прийняти ті заклади освіти, у яких велика кількість класів, учнів, тобто школи, у яких понад 1200 дітей, вони, розробляючи гнучкий графік, в який спосіб це зроблять? Мабуть, вони це зроблять в умовах двозмінного навчання. Тому я допускаю, що в умовах пандемії, в умовах карантину, в умовах коронавірусу, можливо, зменшить тривалість уроків до 40 хвилин. Але це, повторюю, ті заклади, які будуть вводити вимушене двозмінне навчання. Щодо забезпечення засобами індивідуального захисту, хто повинен закупити? Чия це відповідальність? З якого бюджету повинні на це направлятися кошти? Засоби захисту для кожного закладу освіти зобов'язаний придбати засновник закладу освіти. Разом з тим, у нашій Закарпатській області є окремі територіальні одиниці, які уже надали фінансову самостійність кожному закладу освіти. Зокрема, це місто Ужгород. Тобто, кожен заклад дошкільної освіти, кожен заклад загальної середньої освіти має фінансову самостійність. Тобто це означає, що Ужгородський міськвиконком, мабуть, розподілив кошти на кожний заклад. Міськвиконком є засновником закладів, він розподілив ці кошти і кожен заклад придбав усе необхідне. Я не знаю процедурно, як вони це зробили, але так каже механізм. Тобто, у інших районах, там, де наявні централізовані бухгалтерії, також закупівлю здійснюють так, як вони визначили у себе в районі, місті, ОТГ.
придбати засоби індивідуального захисту зобов'язаний засновник закладів освіти. А в який спосіб приймають рішення безпосередньо на місці? Хто ж контролюватиме дотримання санітарно-гігієнічних норм у навчальних закладах і, власне, чи передбачена за це відповідальність? Значить, я вже про це казала, повторюю ще раз. Контроль за дотримання усіх протиепідемічних закладів здійснює керівник закладу освіти. Саме на нього покладена така відповідальність. Але крім того, тими ж нормативними документами передбачено контроль і з боку державних органів влади. Це, зокрема, Держпродспоживслужба. Крім того, хочу озвучити, що кожен заклад освіти до 1 вересня зобов'язаний мати на руках акт готовності закладу освіти до роботи в новому навчальному році. Там є перелік усіх служб, які дають дозвіл на початок нового навчального року. Якщо в школі виявлять учня, якого є підозра або навіть уже підтверджений діагноз коронавірус, як діяти? Який алгоритм? Якщо у класі виявиться хвора на коронавірус, вірніше, виявлять симптоми у дитини і бачать, що дитина захворіла, учитель, який проводить урок, зобов'язаний моментально відсторонити цю дитину. В який спосіб? Майже у кожному закладі освіти з великою наповнюваністю є медичні працівники. Де медичних працівників немає, директор школи зобов'язаний до 1 вересня своїм наказом визначити уповноважену особу. Тобто, учитель, коли виявив у дитини захворювання, відразу ізолює дитину із класу і веде до уповноваженої особи чи до медичного працівника, і ця дитина перебуває в ізоляторі. Відразу повідомляють батьків про те, що дитина захворіла, і поки прийдуть батьки, повідомляють також сімейного лікаря, що в такій-то школі така-то дитина захворіла, певні симптоми, і дитину забирають батьки і приймають рішення разом із сімейним лікарем, як бути далі. Якщо ж при обстеженні дитини у дитини виявився коронавірус, то в такий спосіб є алгоритм дій, визначений головним санітарним лікарем. Таку дитину, дитина перебуває на лікуванні, а всі діти, які були в контакті з цією дитиною, відбувають на 14-денний карантин. Якщо ж ситуація у краї погіршиться, чи в окремому районі, чи навіть населеному пункті, що тоді? Чи є імовірність переходу знову на дистанційне навчання? Організація освітнього процесу залежить від кожного громадянина нашого Закарпаття. Тобто, як ми будемо дотримуватись карантинних заходів, таким буде успіх нашого подальшого здоров'я, у тому числі таким буде успіх здійснення освітньої діяльності в закладах освіти. Що я маю на увазі? Наші подальші дії організації освітнього процесу у будь-якому закладі освіти залежать від рівня зони, які будуть визначені на державному рівні. Тобто, можливий варіант, якщо один із районів, міст чи сіл буде віднесено до червоного рівня, то організація освітнього процесу у таких закладах освіти буде здійснюватися так, як вона здійснювалася в умовах карантину. Тобто це означає перехід на дистанційне навчання. Наші подальші дії, наше функціонування усіх закладів освіти залежить від рівня зон, які визначає що 2 тижні, а в окремих випадках навіть щотижнево державні органи влади. Користуючись нагодою, можете звернутися до закарпатців. Дорогі колеги, дорогі діти, дорогі батьки, ми всі
мусимо, ми зобов'язані навчитися жити в умовах карантину, в умовах пандемії. Це таке основне, до чого я закликаю. Крім того, я хочу зауважити або хочу звернутися до всіх, хто мене чує. Дорогі керівники закладів освіти, я прошу вас, я закликаю, не робіть ініціатив, які не подобаються батьківській громадськості. Мова йде про збір коштів. Я би хотіла, щоб цей 1 вересень, щоб цей навчальний рік не спонукав нас розглядати звернення із цього приводу. Крім того, звертаюсь до усіх. Нормативними документами передбачено, що до закладу освіти мають право приходити учні та його працівники. Проведіть роз'яснювальну роботу з батьками, що вони, навіть якщо це діти початкових класів, приводять своїх дітей до порогу школи. А далі дитина рухається по школі самостійно. Вірю в те, що ми, педагоги, дійсно очікуємо на зустрічі з дітьми. І ми зробимо усе можливе, щоб ця зустріч була радісною і повчальною. Тому що наша робота в умовах дистанційного навчання часто-густо не була корисною як для дітей, так і для нас, педагогів. Що ж, дякуємо за роз'яснення, за змістовну, ґрунтовну розмову. А вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Громадський контроль». Попереду ще багато цікавого.